Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі ми будемо говорити про те, яким є механізм роботи українських правоохоронних органів з колаборантами на звільнених територіях. Ми бачимо, наскільки успішним був контрнаступ, був і залишається контрнаступ Збройних сил України на Харківщині. Зрозуміло, що ми будемо звільняти і далі наші території: Луганщина, Донеччина, Херсонщина, Запоріжжя, Крим і так далі. І всюди ми так чи інакше будемо стикатися з тими людьми, які співпрацювали з окупаційним режимом. От саме як це буде відбуватися, ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. Це Василь Попатенко, депутат Київради від фракції «Голос», підполковник, екс-контррозвідник Служби безпеки України. Пане Василі, добрий день. Дякую, що приєдналися до нашого ефіру. Добрий день. Тож, я хочу запитати. Ну, от дійсно, зараз ми побачили, як звільняються міста на Харківщині. От що відбувається далі? Яким чином? Чи є зрозумілий механізм того, як будуть відрізняти справжніх колаборантів, які співпрацювали з ворогом, так, допомагали ворогу, від тих людей, наприклад, які були змушені брати від ворога гуманітарку чи якийсь хліб, щось таке? Справді, після того, як наші Збройні Сили звільняють населені пункти, багато міст, сіл, селищ на колишніх окупованих територіях, після цього за військами також починають роботу свої правоохоронці. Тому що є частина громадян наших, які, на жаль, співпрацювали з ворогом, вони хтось вступав в адміністрації окупаційні, хтось допомагав ворогу виявляти патріотів, виявляти колишніх атовців, військових, які з тих чи інших причин залишалися в окупованих містах. І всі ці особи, вони, звичайно, нанесли шкоду суспільству, нанесли шкоду, якщо говорити юридичною мовою, суспільним відносинам у сфері там державної безпеки. І відповідно, звичайно, має настати відповідальність. Тому що боротьба з колаборантами – це взагалі для України абсолютно така нова вид правозастосування, правозастосовчої діяльності, тому що до початку повномасштабної агресії Російської Федерації, до весни цього року, у нас були законопроекти, які стосувалися колабораціонізму, але вони викликали дуже багато дискусій серед правників, юристів, депутатів. І остаточний варіант ніяк не могли прийняти, щоб він задовільнив одразу усіх зацікавлених осіб. Однак, коли почалась війна, вже тягнути не було куди. Були прийняті зміни до кримінального кодексу, до кримінально-процесуального кодексу і там супутніх нормативних актів. Після цього у нас з'явилася така норма в законі, як колабораціонізм. Відповідно, це кримінальна карна діяльність. І в тому вигляді, як воно потрапило в кримінальний кодекс, у нас є досить багато видів, форм цієї діяльності колабораціонізму. Вони є і певні там політичні, це вступ до адміністрації окупаційної, це проведення якихось політичних акцій там, ну, в інтересах ворога, це якісь мітинги, референдумів, заклики, якісь там визнання, там виправдовування якоїсь агресії російської проти України тощо. Так і є там певні такі більш, ну, не знаю, як сказати, господарсько-економічні. Це там заняття певне, надання ворогу ресурсів, наприклад, якихось матеріальних, забезпечення його армії, добровільне, не під примусом, а от саме от, зустрічати ворога, давати йому можливість поповнити свої запаси для того, щоб вони там ще краще воювали проти України, умовно кажучи. Ось така вся діяльність, вона однозначно має бути кримінально карна. І зараз правоохоронці працюють активно на звільнених територіях. Причому, ну, якщо не розкривати форми методи, я хочу сказати, що окрім того, що виявляють людей просто під час там фільтрації, звичайно, значну кількість інформації наші правоохоронці і спецслужби мали ще до того, як ці населені пункти звільнялися, тому що, звичайно, всі працювали по окупованих територіях наші правоохоронні органи, вони вже виявляли, знали про, ну, зокрема, тих колаборантів, які допомагають. Але я хочу сказати, що, ну, найбільший потік інформації – це від наших громадян, яких звільнили, тому що вони самі
відчувши на собі оцей весь тягар, оці всі поневіряння і з боку окупантів, і з боку цих їхніх пособників, вони, звичайно, перші намагаються шукати справедливості, вони зустрічають наших правоохоронців, вони самі видають, іноді ловлять, я знаю випадки, коли в багажниках привозили вже цих зв'язаних колаборантів, які ще вчора там представляли собою там якусь владу на окупованих територіях. Тому роботи досить багато правоохоронців. Головне, щоб покарання було невідворотне, щоб справедливість вона має настати. І, зокрема, важливо для це також тим, щоб ми досягали своєї цілі також такої загальнодержавної. Тому що щоб усі люди, які, можливо, схильні були б там, не знаю, співпрацювати з окупантом, вони бачили, до чого це призводить, що росіяни їх все одно покинуть, вони нікому не потрібні росіянам, вони їх використають, покинуть, і в подальшому українське правосуддя їх відповідно покарає. Пане Василь, все-таки, вибачте, що перебиваю, але от дозвольте не погодитися з вами. Ну, ви казали про те, що ми не мали от такого досвіду щодо, яким чином ми маємо, що ми маємо вдіювати з колаборантами, що ми маємо з ними робити. Ми закону не мали. Так. Ну, от ми ж бачили там у 15-му році, 14-му році, після початку війни на Донбасі, коли звільняли, наприклад, той же Маріуполь чи Слав'янськ, так, то от зараз є таке враження, що ми не зробили якусь роботу над помилками. Тому що потім ті ж самі люди, скажімо, ми можемо говорити на прикладі міста Ізюм, так, на Харківщині, от наразі він є звільненим. Тож там той самий представник влади, який фотографувався з прапором так званої ХНР, тобто Харківської Народної Республіки, він це робив на території тимчасово окупованого Донецьку, далі став депутатом від ОПЗЖ, і що ми побачили у березні, він саме здав російським військовим ті такі позиції, де вони могли оточити українську армію, і через це Ізюм був захоплений. Тож здається, що ми не робили цю роботу над помилками. Як ви це пояснюєте? Чому, незважаючи на те, що 8 років вже триває війна, ми тільки зараз починаємо говорити про таке законодавство щодо колаборантів, яке б всіх влаштовувало? По-перше, у нас до 2022 року дії таких осіб, які певним чином співпрацювали з ворогом, вони підпадали по окремих ознаках, могли підпадати під дві статті. У нас є у Кримінальному кодексі 109 стаття – це повалення конституційного ладу, і 111 – це державна зрада. Але ці статті, вони писалися ще в початку 90-х, ось вони десь частково перейшли, там скалькувалися ще з якогось там цього радянського законодавства. І вони не в певній мірі відображали усі можливі форми такої співпраці. Тому що державна зрада, в першу чергу, це вона передбачає от саме таку зраду країни, перехід на бік ворога або шпигунство. Тобто це більше стосується саме таких якоїсь взаємодії із спецслужбами ворога, чи там під час війни перейти повністю на бік ворога, чи там іншим способом сприяти його армії. Оскільки не було у нас ні досвіду такого раніше, до 2014 року, мабуть, у законотворців не було такої бачення, прогнозу на майбутнє, що може бути окупація значної кількості територій, і там громадяни можуть співпрацювати, там можуть, наприклад, там агітувати за ворогів, можуть там, не знаю, от у нас є одна із форм, це, наприклад, там, що стосується освітян. Це допомагати ворогу, впроваджувати його програми, агітувати за ворога в освітніх закладах тощо. Тобто робота, наприклад, із неповнолітніми громадянами. Це все раніше таких не передбачалось в нашому законодавстві. Але, звичайно, давайте трошки зупинимося саме, наприклад, на вчителях. Ми розуміємо, наскільки це важливо є, цей напрям, наскільки він є важливим для окупанта, тому що вони все роблять для того, щоб дійсно на цих тимчасово окупованих територіях України
України, щоб там була російська програма, щоб були вилучені всі українські підручники, щоб нічого українського не залишалося. Вони готові платити якісь там астрономічні за такими оцінками глибинки російської суми цим російським вчителям, щоб вони приїжджали звідки завгодно, там з цього Дальнього Сходу, наприклад, так? І от зараз, звісно, що хтось, коли ми звільнимо там, скажімо, Херсон, то звісно, що якісь вчителі скажуть, ну дивіться, у нас не було вибору, що нас поставили в такі умови. От як відрізняти людей, які пішли на це свідомо, так, і взяли оці російські підручники, де навіть Київ ніде не згадується, Україна ніде не згадується, від тих, хто завжди підтримував Росію і хотів бути частиною Російської Федерації? Це дуже складне питання, і от якраз складність розрізнення власне колабораційної діяльності від діяльності під примусом якоїсь там виконання своїх обов'язків на там по роботі, які ти маєш просто здійснювати, чи сплата податків, якщо там їх вираховують якось автоматично. Це все от ці ряд таких складнощів дефініції розрізнення між тими, хто здійснює шкоду державним інтересам, і тими, хто просто змушений так діяти, щоб вижити, ось тут якраз криється одна із основних причин, чому так довго не приймався взагалі цей закон про колабораційну діяльність. З 2014 року були проекти законів, вони розглядалися в комітетах Верховної Ради, науковцями, юристами різноманітними. І якщо повертатися до питання саме освітян, то законодавець в чинній редакції цієї статті, він визначив фактично такі дві форми. Це, перш за все, це агітація в навчальних закладах, коли умисно приїздять чи ті викладачі, які здійснюють освітню діяльність, вони нав'язують дітям цю сфальшовану реальність, нав'язують дітям там ідея руського міра про те, що, наприклад, що ці території вже будуть частиною Росії, чи там історично були, там щось з них стало. Тобто така агітація на користь ворога, що Росія тут там законно знаходиться, буцімто тощо. І друга це впровадження, умисне впровадження стандартів освіти. Тобто, це коли керівництво, я так розумію, в першу чергу це стосується адміністративних працівників навчальних закладів, коли вони впроваджують, змушують вчителів викладати по російській програмі, впроваджувати якісь стандарти освітні саме за російською програмою. Тут, звичайно, набагато складніше, тому що тут, я думаю, все ж таки є якийсь елемент примусу для цих адміністративних працівників, тому що якщо не поширювати пропаганду, це якось більш легко, мені здається, або уникати таких питань, то якщо для під дулом автомата викладачам будуть вказувати, які там підручники мають використовуватись, там скільки балів, які норми, які там незнасники, тут я думаю, буде набагато складніше саме освітянам розуміти, що це теж сприяння ворогу, і уникати якось там. Тут, окрім звичайного звільнення, тут я навіть не знаю, як їм уникнути такої підтримки і дій на користь ворога. Дійсно, знаєте, звісно, ми розуміємо, що колаборантом є людина, яка здавала українські позиції, так, чи займала якісь адміністративні посади в цьому окупаційному режимі. А є, наприклад, якась там сусідка, так, яка, скажімо, ходила і казала, що Росія тут назавжди, і, наприклад, могла там здати. Ми тільки що говорили з волонтеркою Татою Кеплер, вона була на Харківщині звільнені, і вона розповідала про те, що могли бути такі стукачі, які просто казали, що дивіться, в них є мобільний телефон, підіть туди, перевірте, тому що вони здають ваші позиції. Дуже складно, мені здається, буде такі історії розрізняти і казати, що це колаборант, а це, можливо, просто погана людина, з якою ви можете не спілкуватися далі. Згоден з вами повністю. І вже, наскільки мені відомо, по звільнених територіях Київщини, Чернігівщини, саме складність для слідчих і полягає в тому, щоб максимально чітко вирізнити саме
склад злочину, який вчинила особа, вчинила в нього чи ні, чи є цей склад злочину, чи був якийсь умисел, чи все ж таки там людина діяла в умовах якоїсь крайньої необхідності, там просто для того, щоб вижити, там була змушена щось зробити, особливо якщо це не стосується там видати інших, а просто там, не знаю, здійснити якісь там, не знаю, там на користь Російської Федерації щось поагітувати там чи ще щось. Тут велике питання, звичайно, тому що звичайно всі колаборанти будуть зараз максимально себе намагатися виправдати. А збирати докази, які стосувалися саме цього окупаційного періоду, коли територія була не підконтрольна Україні, там не діяли наші, наприклад, там не було можливості доступу там до відеокамер, там до телефонних розмов, тощо, тощо. Це, звичайно, все ускладнить роботу нашим слідчим, тому що тут доведеться покладатися в першу чергу це на докази від свідчень інших осіб, там можливо там якісь опосередковані докази, і це все в подальшому також складність буде ще для судової практики. Як буде суди це тлумачити, як вони будуть підставляти це із досить складною з точки зору того, що складною судовою практикою міжнародною, тому що у нас, наприклад, в європейських країнах, наскільки мені відомо, лише однієї із балтійських країн є взагалі такі форма злочину, як колабораціонізм, тому що Європа за десятки років після Другої світової війни з кримінального законодавства більшості європейських країн вже немає такого виду злочину, як колабораціонізм. І навіть у балтійців, наскільки я пам'ятаю, це є однією з форм державної зради. У нас, до речі, є певна така складність, яку ще доведеться вирішувати, тому що у нас є ряд статей кримінального кодексу, які за складом злочину є досить подібними, і розрізняти їх вже досить складно. Це я кажу про колабораціонізм, про державну зраду і пособництво агресору. Це 111 прим. 2, пособництво державі агресору. Вони досить подібні між собою, ці кримінальні поступки, кримінальні злочини, протиправні дії. І тут для слідчого і для судді, звичайно, виникає логічне питання, за якою статтею кваліфікувати ті чи інші дії. І в подальшому, тому що вони відрізняються, там, наприклад, відповідальністю, санкцією за вчинення дії. І тут таке питання, яке треба було свого часу досить чітко розрізнити, але, на жаль, через те, що у нас почалась війна, я думаю, що було прийнято рішення максимально в стислі терміни допрацювати ті законопроекти, які були, об'єднати там частково, тому що я бачу дуже багато форм колабораціонізму передбачили, навіть більше, ніж було в кожній окремо взятому законопроекті раніше. Знаєте, звісно, що ми зараз з вами не знайдемо відповідь таку на всі запитання, які можуть виникати щодо колабораціонізму на тимчасово окупованих територіях чи вже звільнених територіях Збройними силами України. Але от ми точно можемо собі уявити ситуацію, коли жителі якогось з міст повертаються до свого рідного будинку, можливо, це там багатоповерхівка, і повертаються там в сусідній квартирі, живуть їхні сусіди, які виходили з цими триколорами та з аквафрешами та з, господи, цими колорадськими стрічками на 9 травня. І, звісно, що ми правова держава, звісно, що все має бути за законом, але що ми можемо тут прогнозувати, коли стикаються такі люди? Ми можемо говорити про справжніх українських патріотів і отих людей, які 9 травня колорадські стрічки навішували на себе. Однозначно, це буде складне питання, складне в першу чергу для загального такого суспільного примирення після того, як буде наша перемога, тому що окрім тимчасово окупованих територій, ті, які були окуповані після лютого цього року, ми ж плануємо, і я сподіваюся, найближчим часом звільнимо наш Донецьк, наш Луганськ і також наш Крим. І отут, наприклад, ті форми колабораціонізм, які передбачені кримінальному кодексі, тут тепер буде велике питання, як їх застосовувати, тому що за 8 років життя в такій тривалій окупації, а в Криму це фактично під повною там анексією Російської Федерації, в тій чи іншій мірі багатьом громадянам можна буде якимось чином знаходити якісь ознаки вчинення ними цього правопорушення. І тут, звичайно, складова є суто така моральна, як в подальшому мирити, як жити спільно
наприклад, там тим нашим громадянам, воїнам, які здобувають зараз перемогу, родичам, їхнім родичам загиблих в цій війні, родичам закатованих росіянами на окупованих територіях, і тими, хто жив під окупацією, і, можливо, там не ну був досить лояльним до росіян. Звичайно, це складне моральне питання, але складне також із юридичної точки зору, тому що ну не може країна визнати кримінальними злочинцями там, не знаю, дві області, наприклад. Я ну утрую, звичайно. Ні, я розумію, про що ви говорите. Так, дійсно, саме те, що ми маємо ну вже 8 років цієї тимчасової окупації Донецької і Луганської областей, то, звісно, там же люди перебувають, то, ну, мабуть, так чи інакше, вони десь за квафрешами були, щось так чи інакше стикалися з цією системою, вони не могли її оминути. Багато підлітків, наприклад, були змушені, наприклад, в Криму пройти військову строкову службу, навіть якщо вони не воювали проти України, але участь в армії держави-агресора теж можна розглядати як такий вид колабораціонізму або державної зради. Тут залежно від того, чи особа до того була військовослужбовцем, чи він був повнолітнім на час анексії Криму. Ну, це такі вже суто юридичні. Ще хотів сказати, що я думаю, що ця стаття про колабораціонізм, вона ще буде допрацьовуватися, тому що, от, наприклад, варто було б сюди додати таку норму, яка є в статті 111 про державну зраду. Це норма про звільнення відповідальності для тих осіб, які ну, були змушені чинити якусь колабораційну діяльність проти власної волі, але одразу повідомили, ну, тобто не вчиняли якісь дій шкідливих, але при цьому одразу якби повідомили про це українську владу. Це було б корисно, тому що, по-перше, ну, ця стаття була б не настільки безапеляційною, тому що таким чином ми, власне, частково підштовхуємо тих людей, яких, ну, можливо, примусом на окупованій території змусили там, не знаю, викладати в школі там, чи ще якусь здійснити діяльність, а потім їм погрожують. Дивіться, а вам вже дороги назад немає, тому що в Україні ви будете злочинцями, вас будуть там підпадати під кримінальну відповідальність за колабораціонізм. А так громадяни знають, що вони нічого не вчиняли. Так, їх змусили, наприклад, там викладати чи прочитати якусь божевільну листівку там проросійську. Але вони це зробили. Вони потім, можливо, там цим дітям краще пояснять, що це все було під примусом, що це не потрібно вірити, і могли б повідомити державну владу. І навпаки, це був би якраз такий ще один канал для того, щоб наші правоохоронні органи, наші спецслужби здобували додатково бійців резерву, бійців спротиву, руху спротиву на окупованих територіях, не підганяючи їх до окупанта, а навпаки, маючи можливість знайти ще більше осіб, які готові співпрацювати з нашою владою, допомагати нам там, на окупованих територіях. Ну, дійсно, ми ж маємо також і протистояти цій російській пропаганді про карателі, так, ну, тобто, які там будуть дійсно їх вбивати, вішати і так далі. І дійсно, ми бачимо, що на території звільненої Харківщини люди, саме українські громадяни, це чули постійно від окупантів. Пане Василь, дуже дякую вам за цю розмову. Ми розуміємо, що ну це дуже важливе законодавство, дуже важливі закони, так, вони мають бути прозорими, дуже зрозумілими. Василь Попатенко, депутат Київради від фракції «Голос», підполковник, екс-контррозвідник СБУ, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.